Вітаю, мене звати Олександра Сімочко, і зі мною у студії про Україну піар-спеціалістка та лекторка чеської мови у Центрі для інтеграції іноземців у Празі Анна Марія Вінаржіцька. І ми будемо говорити про те, як змінилася робота цього центру після вторгнення Росії в Україну, скільки взагалі українців звернулося до центру та з якими проблемами, а найголовніше, як тут можуть допомогти біженцям з України. Добрий день! Добрий день! Кількість українців, які рятувалися від російської війни та приїхали до Чехії, наразі невідома. Велика частина українців влітку повернулася додому, ну а деякі приїхали до інших країн. Тож, чи є у вас статистика, скільки точно українців-біженців звернулося до вас від 24 лютого? З 24 лютого, тобто від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України, до нашого професійного соціального консультування звернулися приблизно 1800 людей з України, які мають тимчасовий захист. Якщо порівняти це з кількістю клієнтів, яким ми допомагали раніше, власне, завжди значна частина наших клієнтів були українцями, що пов'язано з тим, скільки їх живе та працює в Чеській Республіці. У минулому році, у 2021-му, із січня до листопаду, у нас було 900 клієнтів з України. За цей самий період, із січня до листопаду 2022 року, ця цифра зросла на 100%. Тобто це 1800 людей. Це дійсно велика кількість. А з якими проблемами біженці з України найчастіше звертаються до вашого центру? Допомагаємо вирішити побуту візу. Найчастіше центр інтеграції іноземців допомагає вирішувати питання з візою для перебування в Чехії. Також, як влаштувати дітей до школи або дитячого садочка. Допомагаємо із орієнтацією на ринку праці. Вирішуємо різні трудові питання, які стосуються медичного страхування або соціальної допомоги. Це такі постійні теми, які ми вирішуємо як з українцями, так і з громадянами інших держав. Та після початку повномасштабного вторгнення, з 24 лютого, ці теми змінилися так, що ми багато опрацьовували саме практичних питань. Куди звертатися, щоб отримати візу тимчасового захисту чи візу толерантності? Як оформити гуманітарну допомогу? Зокрема, як подорожувати в Україну з візою тимчасового захисту? З тою дочасною охороною. Часто клієнти хочуть дізнатися, наприклад, коли вони в Україні отримували якусь спеціальну допомогу, скажімо, пенсію за віком або допомогу по догляду, чи можуть вони отримувати такі виплати і тут. Проте вони не можуть цього отримувати, можуть отримувати тільки гуманітарну допомогу. Так, на початку війни вся ця система і наша консалтингова робота були дуже орієнтовані на ці питання. Часто виникає невпевненість у тому, як працює цей тимчасовий захист. Відповідно, скільки часу клієнти зможуть перебувати під таким захистом. Тому наша роль була і залишається такою, щоб показати, які є можливості. Може, хтось має можливість податися на сполучення сім'ї. Ми розповідаємо про всі плюси і мінуси. В сучасності платі, що з тим... Наразі тимчасовий захист дає більше можливостей, і це найбільш вигідно. Якщо враховувати медичне страхування чи доступ до ринку праці. Ти обави тоді тоді були, або сон? Ці побоювання були та й досі є невизначеність щодо тривалості віз тимчасового захисту. Але тепер ми вже знаємо, що ці візи триватимуть до 2024 року, тож ця тема уже потихеньку вирішується. Наша роль полягає в тому, щоб одночасно і перевіряти, чи клієнт правильно зрозумів цю інформацію. Ми не просто інформаційний центр, що лише надає інформацію.
Але власне се снажимо. Ми намагаємось довготривало співпрацювати з нашими клієнтами і намагаємось допомогти їм зрозуміти цю систему, свої можливості, так щоб вони могли самі ухвалювати рішення, які для них найкращі. Далі також навесні ми багато вирішували питання щодо зарахування до чеських шкіл і дитячих садочків. А влітку ми вирішували щодо курсів чеської мови, тому що попит на них дуже високий. Ви допомагаєте загалом іноземцям в Чехії, це не тільки українці. Як змінилася робота після повномасштабного російського вторгнення в Україну, коли різко побільшало українців, що негайно потребували допомоги? Як я казала, кількість українських біженців дійсно дуже велика. В той же час кількість наших клієнтів, які є громадянами інших держав, така сама. Ми постійно намагаємось якось реагувати на ситуацію. Так, наприклад, у Празі у нас є працівниця Анастасія, яка служить як комунікативний бот. Вона розмовляє українською та російською. Ми намагаємося проводити різні семінари, які відображають нинішню ситуацію. Власне, моя колега, соціальна працівниця, повинна багато вчитися та постійно реагувати на часті зміни. Наприклад, у тих чи інших законах та оновленнях. Загалом ми намагаємось адаптувати багато наших заходів, тобто адаптувати мовно, на додаток до різних семінарів, які ми перекладаємо українською мовою або ж проводимо безпосередньо українською. У нас є, наприклад, клуб для батьків і дітей, де, власне, вирішуються всі ці проблеми зі школою, тим часом діти можуть гратися. А такова віці. Ви вже згадували про цей клуб, і які наразі загалом клуби чи інші активності доступні саме для біженців з України, які, наприклад, ще не дуже добре спілкуються чеською мовою? Не мовить добре чеські. Так ми маємо Центр інтеграції іноземців проводить і розмовні клуби чеської мови для початківців. Вони не обмежуються конкретною національністю. Це для всіх. То є про всіхні. Але що стосується безпосередньо активності для біженців, то це семінари, які є тематичними. Сау тематично заміжені, де власне і вирішуються актуальні питання. Тобто актуальні ситуації, якісь новинки. У нас був семінар на тему «Lex Ukraina». Потім ми з цього зробили інфографіку. Маємо треба семінари о... Також проводимо семінари з нострифікації дипломів та можемо допомагати отримувати, наприклад, перепідготовку, проконсультувати щодо цього або й частково профінансувати. Допомагаємо орієнтуватися і на ринку праці. Наразі ми маємо пропозиції психологічного консультування, яке надаємо і українцям. Здебільшого беруть участь саме люди, які врятувалися від війни з України. А які послуги, наприклад, можуть отримати біженці з України? Це може бути переклад або юридична чи психологічна допомога? Ми прямо правну підтримку не поскидуємо. У нашій організації ми не надаємо юридичну підтримку. Із досвіду ми знаємо, що багато питань, які клієнти бажають вирішити з адвокатом, їм може допомогти соціальний працівник. Адже інколи достатньо просто розібратися в цій системі. Як я вже сказала, Центр інтеграції іноземців надає і психологічне консультування на багатьох мовах. Зокрема, українською та російською. У нас є низка психологів-спеціалістів. Що стосується шкіл, то у нас фактично є служба соціальної активізації, яка безпосередньо спрямована на роботу із сім'ями, тобто з батьками і дітьми. Ми допомагаємо у спілкуванні зі школою. В рамках цього доступне і репетиторство для дітей.
І ми також надаємо так зване наставництво, яке може бути як індивідуальним, так і для всієї родини. Це означає, що якийсь волонтер зустрічається з дитиною чи з сім'єю та фактично допомагає інтегруватися. Можливо, з вивченням чеської мови або загалом орієнтуватися в суспільстві. Центр інтеграції іноземців організовує курси чеської мови не тільки в Празі, а й у інших містах Чехії. Таких курсів існує чимало, але за декілька днів там усе заповнено. І розкажіть, будь ласка, як минає навчання саме українців і чи вдається їм загалом вивчення чеської мови? І чи плануєте ви подальші курси чеської мови? Так, ано, нам се подарило отевріть в Празе. Нам вдалося відкрити 13 курсів чеської мови у Празі тільки для українців, а також в інших містах, де ми маємо офіси – у Коліні, Младі Болеславі і Ліберці. Там ми відкрили і інші курси для українців. Наприклад, додаткові курси для українських дітей старшого віку. Або спеціалізовані курси зі спілкування на роботі. У Ліберці є курс, який організувала фірма як роботодавець для своїх працівників. Так, багато людей пройшли ці курси. І ми, безумовно, хочемо продовжувати це робити. Зокрема, і на звичайних курсах, які ми відкрили, отевření віце курсу, як правило, велика кількість українців. Ми також проводимо, скажімо, підготовчі курси для середніх шкіл, для підлітків або просто для дітей. Щодо підходу до вивчення чеської мови, то безумовно, чеська схожа на українську. Чеština є подобна українщині, так є то určitě. Тому це трохи простіше. Але з іншого боку, інший алфавіт, інший шрифт. Тому це теж певна перешкода. З нашого досвіду, українські студенти вчаться сумлінно та дуже швидко. Звичайно, це залежить від мотивації. Велику роль у цьому відіграє невизначеність. Якщо люди не знають, як довго вони тут будуть, то мотивація може бути не такою високою. У той же час підхід до цих курсів не такий простий. А кількість курсів не зовсім достатня. Ми самі не в змозі повністю покрити цей попит. Як ви сказали, як тільки ми відкриваємо курс, упродовж декількох днів він уже заповнений. Грає в тому ролі і тут важливі і часові можливості, також енергія. Якщо люди працюють, тоді зрозуміло, що після цього у них просто не так вже й багато часу та енергії для того, щоб ще вчити іноземну мову. На наших курсах ми використовуємо метод комунікації. Комунікаційні методу ті курси сау. Ці курси базуються здебільшого на якихось практичних ситуаціях. Отже, мета, аби студенти те, що вони вивчають на заняттях, відразу могли використовувати в якійсь життєвій ситуації. Наприклад, це може бути купівля в магазині, спілкування в офісі, на пошті, у лікаря, щось таке, чи орієнтація в місті. Ми приділяємо увагу і граматиці, але більше орієнтуємось саме на спілкування. Відтак, курси ми намагаємось доповнити розмовними клубами, про які ми вже згадували. Такі клуби ми проводимо як для початківців, так і для більш просунутих, де люди дійсно тільки спілкуються і практикують мову. Загалом у нас є декілька типів курсів у всіх відділеннях центру, про які я вже згадувала. А також курси онлайн для дітей та дорослих. Курси про діти і про доспіле. Це здебільшого для початківців. Крім того, є різні спеціалізовані курси, наприклад, чеська мова для роботи або для медичних працівників. Ще є, наприклад, сімейний курс чеської мови, який, власне, і для дітей, і для батьків. Вони вивчають теми щодо комунікації у школі. А також у вас є відеокурси на сайті центру, якими також користуються багато людей. Я, наприклад, також вивчала чеську мову на цьому курсі. Я дуже рада. Сподіваюсь, вам він був корисним. Власне, витворили ми Ми створили міні-курси,
Кожен лектор створював їх сам. І ми побачили велику зацікавленість щодо цих курсів із лютого. Коли дивилися на статистику участі, вона дуже зросла. Тож ми раді, що курси є корисними. І наостанок центр організовує і багато різних лекцій та дискусій. Тематика завжди дуже різна. Це від того, як розпочати власний бізнес у Чехії, там про медичне страхування, роботу у Чехії, чи, наприклад, до чеської літератури. Ну, звідки у вас загалом виникають такі ідеї, і як ви намагаєтеся реагувати та відстежувати питання чи теми, що наразі турбують українців у Чехії? З України. Та темата можуть зникати різними способи. Такі теми можуть виникати у різний спосіб. Як правило, на консультаціях ми записуємо деякі часто повторювані запитання, записуємо теми, що цікавлять людей, про які багато питають. Так ми намагаємось відразу організувати семінар на цю тему і надати якомога більше інформації людям. Ці семінари проводяться або очно, або онлайн. Ми перекладаємо їх українською чи проводимо безпосередньо українською мовою. Це один спосіб. Інший спосіб – це, власне, співпраця з якимись роботодавцями. Інколи буває, що якась фірма, наприклад, велика фірма, треба визначає потреби своїх працівників, тому ми можемо про це також говорити. Або, звичайно, ми реагуємо на якісь зміни в законі щодо біженців. Якщо відбуваються великі зміни, ми намагаємося зробити і семінар з цього приводу. Завжди цей семінар веде якийсь соціальний працівник, який має досвід у цій темі. Може фахово розповісти і надати деякі приклади з практики. Часто бувають гості, які мають досвід щодо того чи іншого питання. Якщо це семінари щодо ринку праці, часто приходять HR-спеціалісти, які проводять співбесіди. Вони можуть дати клієнтам поради, як правильно підготуватися до співбесіди. Типи, як себе підготувати добре на поговор. Небо часто це бувають наші клієнти, які си зіскали праці, що знайшли роботу і можуть розповісти про це. Які кроки к тому ведли? Багато людей зацікавилися щодо семінару. Був треба о семінар про нострифікацію дипломів. Диплому так. Завжди на цю лекцію приходить людина, яка пройшла процедуру і з практики може про це розповісти. Ще один семінар, який завжди викликає великий інтерес, це семінар для майбутніх мам, які збираються народжувати в Чеській Республіці. Їх цікавить, як це відбувається і як до цього підготуватися.